Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, якщо їх не супроводжують оперативні транспортні засоби? Правильна відповідь 4. Транспортні засоби, які рухаються у складі колони без супроводу, мають рухатись з увімкненим ближнім світлом фар. На кожному транспортному засобі встановлюється розпізнавальний знак колони. Транспортні засоби, які рухаються у складі колони, повинні ділитися на максимальну кількість 5 транспортних засобів, мінімальну кількість 3 транспортних засоби.